Дякуємо колегам з новин. Ми продовжуємо Київ Лайв. Нагадаю, що ми в ефірі 3 години. Одна година пройшла. У минулій годині ми говорили про небезпечність на майданчиках дитячих. Сьогодні, і продовжуючи теми, ми будемо говорити про всі небезпеки, які можуть вас спіткати в супермаркетах. Щодня ми з вами навідуємось до супермаркетів. І назавжди, як споживачі, замислюємось над своїми правами, які відразу порушують при вході в магазин. Зазвичай конфліктні ситуації виникають з охоронною закладами та касирами. Такі історії траплялися чи не з кожним, а ще більша кількість відвідувачів магазинів ставала свідком таких суперечок. Причиною можуть бути нібито крадіжки, проблеми з речами, які покупець лишає в камері схову тощо. Таких випадків чимало, а ось як цьому протидіяти і чому споживачі інколи забувають про всі свої права, а власників магазина та їх персонал їх порушують, будемо з'ясовувати все це з нашими сьогоднішніми експертами. Запрошуємо до нашої студії Юрія Білоуса, адвоката. Пане Юрію, добрий день, вітаємо вас. Також у нас у студії Максим Гончар, голова правління громадської спілки «Укрспоживконтроль». Долучайтесь до нас. Добрий день, вітаємо. Долучатися до нашої розмови можете і ви, дорогі телеглядачі. Номер студії незмінний – 223-09-71. Працюємо ми у прямому ефірі. Розповідайте свої історії. Чи траплялися у вас сутички або непорозуміння із працівниками магазинів? Можливо, у вас перевіряли охоронці ваші сумки або ж звинуватили вас у несплаті товару. Випадків таких безліч, тому долучайтеся до розмови. Будемо чекати ваших телефонних дзвінків. Я думаю, що дзвінків буде сьогодні багато. Тема дійсно актуальна. До супермаркетів ми заходимо, ну, як мінімум, мені здається, один раз на день, а то і більше. І, панове, з вашої практики, бували у вас проблеми в супермаркетах? Ну, я думаю, що дійсно такі проблеми бували у кожного з нас. Чому? Тому що дуже часто охорона не розуміє своїх обов'язків, дуже широко розуміє свої права, яких насправді є по відношенню до відвідувачів, по відношенню одразу до споживачів. Одразу запитання, пане Юрію, чому не виконують, так ви кажете, що охоронець не знає, так знає свої права, як там на когось нагримати чи ще щось, але не знає права, які він має виконувати. Як його тоді беруть на роботу, приймають? Ну дивіться, тут є дві складові. Так? Якщо ми кажемо про охоронну фірму, то на них розповсюджується в 2012 році прийнятий закон про охоронну діяльність, де чітко визначено, яким критеріям повинні відповідати такі охоронці. Це особа 18-річна, яка не страждає на психіатричні захворювання, не страждає на залежність, наприклад, наркологічну, на алкоголізм. І вона має підготовку, вона має професійну або пройшла навчання. І на підставі цього вона може виконувати функції охоронця в охоронній фірмі. Людина, яка зайшла до супермаркету за формою, на якій написано «охорона», навряд чи може виявити, хто це є охоронець цього супермаркету, якого сам супермаркет прийняв, чи охоронна фірма. Скажіть, що по-перше, робити, як так? відрізнити, і чи в багатьох київських супермаркетах працюють саме представники офіційних охоронних агентств? В багатьох. Дійсно, у нас в Києві багато супермаркетів не мають саме охоронні фірми. Що повинно бути? Форма. Посвідчення. Найголовніше, якщо особа до вас звертається, вона повинна на вашу вимогу передусім надати посвідчення, в якому звернути увагу на строк його дії, на прізвище, ім'я, по батькові, на назву цієї фірми. Що ще повинно бути вказано обов'язково в посвідченні, для того, щоб ми знали точно? Ви ж розумієте, зараз я вам покажу якесь посвідчення, якщо ви їх ніколи не бачили, що там написано, може, я ветеран космічних війн. І прізвище, ім'я, по батькові, посаду, яку людина займає, строк його дії, відповідно, орган, в нашому випадку це підприємство, фірма, яка таке посвідчення видала. Чому? Тому що виконання обов'язків цими охоронцями, в першу чергу, і цією фірмою є їх обов'язком по закону про охоронну діяльність, тому що вони ж отримують ліцензію. Цей вид діяльності господарської підпадає під закон про ліцензування господарської діяльності певних видів. І органом, що видає таку ліцензію, є Міністерство внутрішніх справ України. Там є управління ліцензування. Вони перевіряють на відповідність ліцензійним умовам. Є відповідна постанова Кабміну. До уваги глядачів, це постанова номер 960, 15 листопада 2015 року. У вільному доступі, буквально за декілька секунд, її можна знайти. І всі вимоги, які висуваються до охоронних фірм, в такій постанові зазначено.
Якщо вони не виконуються, це є підставою для проведення перевірки і, можливо, в подальшому припинення ліцензії і припинення відповідної діяльності. Пане Максиме, чи траплялися з вами такі випадки, коли, скажімо, чи охорона підходила до вас і вимагала ваші сумки перевірити, або якісь непорозуміння були вже на касі? Безпосередньо зі мною таких випадків не було, але до нас зверталися споживачі неоднократно з цього питання. Якщо є обґрунтована підозра, що покупець-споживач вчинив протиправне діяння, крадіжку, вони мають викликати, по-перше, його затримати, викликати співробітників поліції або Державної служби охорони, які в присутності двох понятих будуть проводити обшук. І якщо це особа жіночої статі, то лише особа жіночої статі працівник може проводити. Безпосередньо працівники охоронної фірми такого права не мають. Також вони не мають права витребовувати у вас чек і звіряти його з наявністю речей у вашому пакунку і таке інше. Так само і не мають вони права заставляти вас здавати ваші особисті речі до камери схову. Знову ж таки, якщо з камер схову, так, ми зайшли в магазин, камера схову. Я прийшла з іншим пакунком, з іншого магазину. Я маю право заходити, або я прийшла з чотирилапим другом. Що тоді робити? Ну, треба на ці два питання дати дві окремі відповіді. Давайте окремо. Якщо ми почали про камери схову, то тут, звичайно, не можна заходити в магазин, наприклад, з тими речами, які продаються. Але обов'язку їх залишати немає. Є така практика, коли, наприклад, на такі речі наклеюють наліпки, так? Або, ну, але вони на особистий розсуд, люди залишають там свої речі. А магазин, торговельна мережа, вона несе повну відповідальність за збереження цих речей. А якщо це дуже цінні речі? Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про пляшку мінералки, ну, звісно ж, можна її там поставити, і ніхто її відкрито не буде красти. А якщо це серйозна мережа, серйозний супермаркет, де і техніка продається, і мобільні телефони, і різні гаджети, і ти зайшов з таким гаджетом, а потім хтось скаже, що ти його вкрав. Як тут бути? Там мільйони товарів всередині. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про те, що мережа несе відповідальність, то закон не ділить на те, що у вас дешеві речі або дорогі речі. Пошкодження і загибель, втрату речі несе юридична особа, яка її зберігає. Тобто це публічно підтверджується, це номерним жетоном, яким передається вам. А безпосередньо, що ви питаєте про мобільний телефон і про будь-яке інше, вони мають довести, інше, якісь гаджети. Вони мають довести, що ви його вкрали. Це доводиться фотофіксацію, відеофіксацію, я не знаю, спостереженнями, доказами, які можуть надати там інші сторонні особи. І лише складається акт, запрошується поліція, і ці матеріали передаються до суду. Але вимагати у вас відшкодування вартості або повернути цей товар... А людина повинна доказувати те, що це її товар? Ну, тут ми... Чеком або іншими якимись документами? Звичайно, що ні. Ми тут вмикаємо презумпцію невинуватості. Пане Максиме, так зараз пан Юрій буде відповідати. Тим не менше, якщо в мене є чек, я купила гаджет, скажімо, якщо ми вже про гаджети говоримо, у мене є чек, як підтвердження того, що я його купила, я зайшла в магазин, де є ще аналогів дуже багато таких. Цей чек не є доказом того, звичайно, що я вже в іншому магазині? Звичайно, що є. Тобто пред'являємо, показуємо той чек і все. І навіть якщо у вас нема чеку, ви зайшли з особистим мобільним телефоном, яка така сама модель продається там, і ви з ним вийшли, кажуть, що ви його вкрали, то вони мають довести це. І довозиться це виключно в судовому порядку. Добре, а якщо це якийсь маленький товар, ну, наприклад, продукти харчування, там, ну, зайшла людина, взяла баночку ікри, а в неї, наприклад, була така баночка до того, як зайшла вона. Нема в неї чеку, ну, нема. От, ну, нема просто... в неї нічого. По-перше, я б тут не погодився з колегою на рахунок того, що не можна заходити зі своїм товаром. Чому? У нас... Злочин настає, кримінальна відповідальність за таємне викрадення чужого майна. Якщо людина придбала його десь в іншому місці і не має чеку, наприклад, немає чеку, ну все вона не зобов'язана Україною ходити з чеками на всі товари, які в неї в кишені. Це її право його брати, я порадив його брати, але уявимо, що його немає. І вона зайшла, але вона не крала чужого майна, вона автоматично крадієм в цій ситуації не стає. І на рахунок першої ситуації, якщо вже... Ну, побачили, що дійсно затримують особу, охоронці, вони в першу чергу по закону, у них немає права адміністративного затримання, так? І вони повинні в обов'язковому порядку повідомити органи Національної поліції невідкладно про те, що сталося
правопорушення про те, що людину в цей момент тут затримано для того, щоб саме органи Національної поліції приїхали і вже почали проводити за свої інструкції. У ваших близьких або у вас були випадки з неадекватними охоронцями спілкування? Дуже часто таке є. Наведіть приклад. Що вони дуже часто використовують? Це якісь походи в підвали, якісь в кімнати. Походи, наприклад, пройдемте. Так, пройдемте, будемо щось там виясняти. Жодного права такого в цих охоронців немає. І якщо до вас намагаються застосувати фізичну силу, я б порадив і завжди так раджу, що застосовувати фізичну силу у відповідь. Тому що це є межою необхідної оборони. Жодна людина, чи це охоронець охоронної фірми, чи це людина, яка перебуває в штаті цього супермаркету, вона не має права. Ну нікому ж не захочеться штовхатися або битися за те, що його обвинувачують за вкраденої там пачку масла. Ні, а як це? Обмежується ваша свобода, на вас здійснюється напад без відповідних правових підстав. І розраховувати лише на те, що в подальшому щось буде доведено, це добре, це правильно, і це можна довести, але це не єдиний спосіб. Можна здійснити такий самозахист. Так, панове, пропоную зараз, пане Максиму, відповідь. Почуємо вашу, але пропоную зараз подивитися відео. Чи можуть правоохоронці вимагати від вас показати вміст сумки? І чи можуть це взагалі робити? У жовтні 2013 року покупець відмовився на вимогу поліції розкрити свій рюкзак, аргументував це тим, що співробітники супермаркету мають спочатку довести його провину за допомогою камер спостереження. Пропонуємо це переглянути відео і після чого повертаємось, будемо обговорювати це. Цікава історія, давайте дивитись. А вам дуже подобається, коли вам підходять, говорять, зніміть сумку, покажіть. Ну это вы показываете, а я не хочу. А мне пофиг. Камеру хранить. Да. Вот если вы мне засечете, что я его хотя бы снял, тогда будем разговаривать. Хорошо? Хорошо? Поднимать на меня голос. Вот идите, смотрите камеру. Если вы видите, что я снял, я его открыл, я что-то туда положил, будем разговаривать. Я не сижу на мониторах, на видео. Вот кто сидит, это его работа. Если вы не имеете никаких ко мне претензий. У них есть камера хранения. Вы можете оставить свою. Я не буду ничего снимать. Все? Ситуація, прошу прокоментувати, зрештою, які взагалі права і коли людина, охоронець, так може підійти, скажімо, там до мене, до особи, яка в магазині знаходиться, так, якщо я не доторкалась навіть до тих речей, він мене звинувачує в тому, що я нібито щось вкрала. Пане Максиме, з вас розпочнемо. Я навіть занотував. Згідно зі статтею 201 Цивільного кодексу та відповідно до Конституції України, життя та здоров'я людини, її честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. І вона має право на відшкодування моральної шкоди. А згідно зі статтею 1172 Цивільного кодексу України, юридична або фізична особа відшкодовує шкоду, заподіяну їхнім працівником при виконанні ним своїх службових обов'язків. Тобто вам тут відповідь на це питання. В таких діях вбачається перевищення службових обов'язків. Якщо ображена людина задіта її честь і гідність, вона має право звертатися із позовом до суду. Ми бачили тільки що невеличкий ролик, який зафільмував той чоловік, який потрапив в цю ситуацію. Не кожен встигне достати телефон, щоб фільмувати, не кожен здогадається це робити. А іноді для того, щоб знайти докази і отримати відео з камер спостережень магазину цього, де це трапилось, ну просто це нереально. Дійсно. Завжди в них якісь там проблеми, сервера не працюють, якісь... будь ласка, будь ласка. Дивіться, на рахунок відеозаписів. По закону про охоронну діяльність вони повинні зберігатися. Це обов'язок, до речі, охоронних фірм. Один рік і знищуються ці записи. Лише за комісійним актом не менше 3 чоловік його підписують, працівників цієї охоронної фірми. Ви зараз говорите про охоронну фірму. Так. Камери, які знаходяться у супермаркеті, всередині, на виході, біля кас, вони належать охоронній фірмі чи самому супермаркету? Може бути по-різному. Може бути охоронній фірмі, може бути супермаркету. Вони можуть відмовити і сказати, а в нас не працювали вчора камери. Ну, все може бути, але це потрібно підтверджувати доказами. Якщо не працювали, то чому? І якщо є відкрите кримінальне провадження і органи Нацполіції звертаються, то тут просто так відмовити, просто відписку. Тут пане Юрію, давайте алгоритм дій, що робити людині, яка потрапила, як на відео, з героєм. Ну, на відео, так? До речі, що цікава ситуація. Потрібно? Там же стоїть співробітник поліції. Те, що тоді ще міліції. Міліції. Те, що охорона не має права вас обшукувати, вона не має права застосовувати щодо вас фізичну силу просто так, що, тому що їм здається, що ви нібито вчинили там адмінправопорушення, дрібне викрадення чужого майна чи
крадіжку. Вони можуть лише викликати національну поліцію вдруге, а в першу чергу вони можуть до вас звернутися, щоб ви припинили вчинення, наприклад, кримінального чи адміністративного правопорушення. Ну, побачили на камерах, чи просто побачили очима. Підійти, сказати, будь ласка, те, що ви взяли, наприклад, в карман, якщо ви не хочете його купувати, будь ласка, поверніть на місце. В них є це право, вони можуть це зробити. І так звертатися, а потім, якщо людина цього не робить, викликати національну поліцію. Скажіть. Я хотіла про скриньки ще повернутися. Угу. Так? Скажімо, якщо залишила я речі якісь у скринці, несе відповідальність той магазин, де я залишила. Якщо там пропало, так, хтось вкрав, що тоді робити мені? Вам треба звертатися до цього магазину, до цього супермаркету з письмовою, наприклад, претензією, або звертатися до суду з вимогою про... власне, повернення тих грошових коштів, які ви втратили. А звідки вони будуть знати інформацію про те, що в мене було в тому пакеті? Ось це от найголовніше в цих правовідносинах, що як ви будете доводити, що ви залишили там, наприклад, чи товару, чи якихось грошових коштів на 5, 10, 20 тисяч гривень. Оце бо я можу важко сказати, що і на 10, і на 15, а там насправді так, на 200 гривень. В цій ситуації ви укладаєте такий договір зберігання в усній формі. Його підтвердженням є цей або ключик, або там інші якісь жетон, які видають, наприклад, на вокзалах. Ми також укладаємо договір зберігання в усній формі. І вони несуть відповідальність. А от якщо вони втратять, що там було, оце дуже важко. Питання стосовно цих камер, які ми кладемо, цих ящичків. Іноді на них можна побачити напис «Адміністрація закладу відповідальності за збереження там не несе». Такі самі дуже схожі написи можна побачити, наприклад, у деяких роздягальнях, де люди залишають свій верхній одяг. У такому випадку закон на стороні кого? Може, чому повинні нести ці охоронці, якщо, може, ви хочете якусь аферу влаштувати? Хтось поклав, потім його друг забрав, а ти приходиш претензії третій особі. Ну, це норми закону, які якимось там написами не можуть змінюватися. Вони можуть також написати, що заборонена відеофіксація так, в магазині, що не можна нічого фотографувати, не можна нічого знімати, але ж норм Конституції та Цивільного кодексу України не змінює, не відміняє. Тому ці всі записи – це такий психологічний більше трюк для того, щоб, власне, в подальшому уникати судових тобто, спорів. Тобто, уникати... з ваших слів, і ви підтвердите, ці ящички – відповідальність кого? Людина, яка поклала туди, чи все ж таки супермаркет? Це укладається усний договір зберігання. Підтвердженням чого? Є цей але погодьтеся, якщо людина зайде на 5 хвилин в цей магазин, який ще усний договір? По-перше, то, що ви запитали, чи є законним така надпись? Вона є повністю незаконна. Да. По-друге, стаття 950 і 951 Цивільного кодексу України визначає, що це дійсно є договір зберігання і ризик загибелі, знищення, пошкодження повної несе або частковий зберігач. Зберігачем є юридична особа, оператор ринку, супермаркет. І відшкодування збитків за 951 статтею Цивільного кодексу України покладені так само на зберігача. Тут пан Юрій сказав, що ну, на початку нашої розмови так зауважив, що іноді, коли чіпають вас, потрібно чіпатися у відповідь. Ну, да, безумовно. Мені дивно від адвоката чути, але... Ні, це необхідна оборона. Окей, тоді необхідна хочу вам сказати, що необхідна оборона може бути іноді дуже необхідною у плані того, що на одному з відео, які ми знайшли в інтернеті, ногами і руками, і гумовим кийком, так охоронець на виході з супермаркету гамселив чоловіка. Що ж спровокувало таку агресію? Виявляється, що чоловік із компанії вів себе нахабно. Панькатися з покупцями співробітник приватної фірми не стали, вивели молодиків і наочно продемонстрували, чого хочуть погані, чого коштують погані манери. Ось така історія. А от що вони використовують? Спеціальні засоби, гумові кийки. Ми бачимо? Чи так, бачимо. Так, коментуємо. Вони використовують гумові кийки. В законі прописано, за яких підстав їх можна використовувати. А за яких? Нагадайте нам. В першу чергу повинні бути з боку охоронців зроблене усне попередження про те, що я зараз буду використовувати гумові кийки. В тому випадку, якщо є загроза життю, загроза здоров'ю, якщо в іншому будь-якому випадку припинити правопорушення неможливо.
А чи зробили ці охоронці такою навалою, 4 чи 5 чоловік, ці попередження? Чи вчиняла ця одна людина раптовий напад на них? А як тоді довести це, що не відбувалося? Відеокамери, свідки, відео, фото. Свідки, дуже ми бачимо на відео лише бійку. Ми не знаємо, звісно, що було до того. Ми бачимо на відео, що людина стоїть вже не в магазині, на вулиці. Так. Вони вийшли. Ніякої протидії вона їм не вчиняє. І вони на неї групою осіб накидаються, приміняючи спецзасоб. Тобто тут є повне порушення. А що стосовно захисту навіть не прав, а просто свобод самих покупців? Якщо, наприклад, ну буває така ситуація, люди зайшли, може навіть з дитиною, а в супермаркеті, ну, людина не твереза. Чіпляється якийсь конфлікт, ті охоронці, які там знаходяться, вони мають право або повинні заступитися в такій ситуації? Чи вони охороняють лише пляшки там з горілкою і все інше дорогоцінне, що знаходиться в супермаркеті? Вони охороняють по закону, знову ж таки, так? Ми звертаємося до норм закону. Вони охороняють, у них є три види охоронної діяльності. Охорона людини, так? Охорона людини? Ну, взагалі, охорона людини, да. Охорона майна, наприклад. Якщо є загроза майну, то чому ні? А якщо така сутичка... А якщо загроза покупцю, який є третьою особою? Він повинен або самозахищатися. Це норма закону кримінального загальної частини щодо того, що я раджу використовувати цей засіб, тому що це є самозахистом. І викликати нас поліцію. Пане Максиме? Так, ну дійсно, самозахист, але якщо це жінка? Що робити, якщо це жінка? Звичайно, ці люди мають заступитися. Якщо буде доведено, і вони підрозуміють, що є загроза життю і здоров'ю безпосередньо її. Але, як правило, вони мають стати поміж людиною, яка в потенційній небезпеці, да, жінкою, і нападником. І, звичайно, один із них має викликати поліцію, і вже далі поліція буде розбиратися. Стосовно чотирилапих друзів, улюбленців, наших менших, так, що тут робити? А можна завершити ще попередньо? Так, прошу. Якщо вже бійка почалася, якщо це сутичка, то я погоджуся, можна стати посередині, припинити, поліція. А якщо вже бійка, якщо вже злочин, якщо вже така сувора бійка, як на відео? От я про це і питаю. Не тільки охорона, і кожна людина має право на підставі статті 207 Кримінального процесуального кодексу України затримати особу при вчиненні кримінального правопорушення або відразу після вчинення такого правопорушення, безумовно, відразу поліція, але затримати особу, кожен з нас може це зробити. Але там людина при виконанні, там людина, якщо це охоронець, вона спеціально навчена це робити. І вона буде стояти і дивитися, а покупці будуть затримувати злочинця, який там б'ється п'яний. Вона заходить, враховуючи те, що є загроза майну, юридично розглянемо. Я охоронник, я бачу, є загроза майну, я кажу, будь ласка, припиніть. Він повертається, а дуже часто так може стати, що він вже буде атакувати охоронця. Це вже є загрозою здоров'ю охоронця, він може використати після усного попередження. До речі, це небезпечна робота. Багато супермаркетів працюють і вночі. Слава Богу, зараз алкогольні напої вночі не продають, але коли продавали, там 90% людей, які заходять туди вночі, вже на підпитку і приходять ще за однією. Так ось, він може використати спеціальний засіб. Це або гумові кійки, або якщо там газовий балончик, він може використати, а в разі раптового нападу, якщо він хоче припинити, і є раптовий напад на нього, навіть попереджати не треба по закону, він може його використати. І відразу попередити, повідомити про це свого безпосереднього начальника, раз, Нацполіцію, два. І він не тільки про кримінальне правопорушення, але й про застосування ним сили. Іноді, окрім Нацполіції, на місце викликають за кнопкою, викликають охорону. Тобто приїжджає для людини, яка не досить обізнана в цьому, приїжджає машина, дуже схожа на поліцейську. Чи мають право такі охоронці, які приїхали, які не є працівниками Нацполіції, проводити обшуки, затримувати, садити людину до автомобіля і кудись вести? Там не зрозуміло куди. Скажіть, будь ласка. Я кажу зараз і про погані, і про добрі випадки. Ну, виключно співробітники Національної поліції мають на це право. І там є спецпідрозділ, якщо я не помиляюсь, Державна служба охорони. Це державна охорона, яка має право обшуку, затримання, або Нацполіція. А всі інші, Ангел, там, я не знаю, Беркут, чи як вони будуть називатися, приватні охоронні фірми, таких повноважень, на жаль чи на щастя, сьогодні не мають. А що вони можуть робити там на місці цієї людини? Дочекатися тільки Нацполіції? Так точно.
Про правила споживачів. Так? Ми ще заходимо досі в магазин, в супермаркет. Що з домашнім улюбленцем? Що робити? Можна чи не можна заходити? Що в таких ситуаціях, пане Максиме? Ці правила, вони, по-перше, передбачені і розроблені кожною місцевою адміністрацією кожного міста, кожного окремого міста. Як правило, вони тотожні і вони забороняють із котиками, із собачками. Це має бути при вході в магазин вивіска, що не можна. Вона може бути, може не бути. Але якщо ви зайшли, ну, по-перше, ніякої кримінальної відповідальності, є адміністративна відповідальність, там штраф передбачений, якщо я не помиляюсь, від 17 до 54 гривень. І вам охоронець в такому випадку має зробити зауваження, попросити вивести тварину. Або викликати національну поліцію, скласти протокол про адміністративне правопорушення, і там вже, і знову-таки, він буде переданий до суду, і на усмотрення суда вже буде прийнято адміністративне стягнення, і розмір його так само. Знову ж таки, якщо в супермаркеті ми зайшли і просто випадково брали одну річ, але впала інша, і розсипалось щось. Що тоді робили? Розбилось, розсипалось і так далі. Що тоді робити? Я несу відповідальність? Ні. Я маю сплатити вже за дві речі? Чи ні. Що робити тоді, пане Юрій? Ми можемо нести відповідальність в цьому випадку лише за умови, якщо з нашої вини це сталося, наприклад, умисно, чи ми якось так себе поводили, там, форма вини, наприклад, необережність. Якщо це буде доведено просто автоматично, ми, знову ж таки, ні за що не повинні платити, тому що тягар утримання майна, він несеться власником. Важко довести це спеціально чи ні, як ви вважаєте? Ну, а це доводити повинен супермаркет, а не ви доводити свою невинуватість. Пане Максиме, чи поділяєте ви думку? От я поділяю повністю і хочу сказати, що, будь ласка, занотуйте, телеглядачі, що 323 стаття Цивільного кодексу України передбачає, що ризик випадкової загибелі або пошкодження речі несе власник. До моменту, поки ви її оплатите, власником є торгівельна мережа або фізична особа підприємець. Що стосовно дітей? Маленькі діти, іноді дуже безшкетні, там у віці 2-3-4 років, мама відвернулася, дитина там щось взяла, воно впало. Особливо великі телевізори можна побачити. Є ролики навіть в інтернеті, коли там людина повернулася, зачепила якийсь дріт, телевізор впав, а там вже іноді десятки тисяч гривень. Що з цього приводу скажете? Ризик-то несе власник. Власником є магазин в цьому випадку, а не дитина, а не її мама. То треба доводити, що це сталося з вини. Можуть тиснути матері психологічно? Та вони забрати, вони будуть тиснути. А що вони робити тиснути тоді? Як тоді доводити? Як... А в цьому випадку треба знати свої права, знати вказано, знову що таки колега зазначив, норму Цивільного кодексу України. Це така базова абсолютно річ, яка прийшла до нас ще з часів Римської імперії на рахунок там норм Цивільного кодексу так щодо права власності. Тому агресивно, будь ласка, в рамках, але агресивно відстоювати свої права. І це буде шлях до того, що в подальшому таких випадків буде ставатися менше, коли кожна людина буде жорстко, конкретно та послідовно відстоювати свої права, правильно розуміючи норми права, правильно розуміючи їх рамки і розуміючи, як потрібно їх відстоювати. Чи правда, що от ті самі телевізори, мобільні телефони дорогі, що вони повинні розташовуватись так, що, ну, потрібно ще придумати, як його там завалити і тому подібне. Чи повинен супермаркет встановлювати дорогоцінні товари відповідно таких норм, ну, щоб не було таких проблем? Він же несе ризики. Це питання там якогось комерційного директора, чи адміністратора, чи там, чи як, мерчендайзерів, чи продавців, як вони це роблять. Якщо розбили якийсь там дуже такий коштовний товар, то вони потім будуть всередині вирішувати, хто може нести за це відповідальність. По трудовому закону на сьогодні можна стягувати шкоду з працівника, з людини, яка нанесла матеріальну шкоду своєму роботодавцю. Відповідні норми права є, але треба проводити внутрішні службові розслідування. Не на людину кидатися агресивно, а внутрішнє службове розслідування. Чому? З яких підстав? Що саме привело до того, що отак от людина просто йшла, без вини щось зачепила і воно розбилося? Це треба встановлювати всередині. Дуже просто отак от кидатися на продавців, кидатися на споживачів. Про вимоги і про правила, які мають бути встановлені у магазині, у супермаркетах, так, є такі просторі, а є дещо менші за розмірами, так, де поличка біля полички і так далі. Хто тут регулює і як в такому випадку бути? Тому що варіантів, що десь ти щось зачепиш, набагато більше. Пане Максиме. Ну, тут саме така ж ситуація. Ну, хоча хотілося б повернутися. Дитина не є суб'єктом відповідальності. Да.
І батьки за її дії так само не несуть відповідальність. До якого віку? До 18? 13. До 13? 13. Там обмежена лікна, там правознання. 14. Ну, 13 закінчується до 14 років. Так, так, так. Ви прям всім дітям це не розказуєте, тому що вони в 13 будуть спеціально телевізор розглядати. Ну, адмінвідповідальність настає з 16 років. То коли вам 16 і ви вирішили там вкрасти щось до, на сьогоднішній, на 2019 рік, це 192 гривні 10 копійок, якщо до цієї суми, це ще дрібне викрадення, це адмінвідповідальність. Я вибачаюсь. Там штраф. Продовжуйте. Так, так. Стосовно того розміру супермаркету, полиць, наприклад, там дорогий якийсь алкоголь, хтось його зачепив. Або навіть, коли ви його берете і ставите в свою корзину, їм треба довести, що це було зроблено спеціально. Як, наприклад, коли ви взяли, відкрили сік, йдете його п'єте. Це ж не випадково, ні. Або відкрили там якісь цукерки і їх вживаєте. Так, тут може підійти охоронець, да, найманий цей працівник. Це законно, до речі, так вживати. Дивіться, ви маєте за ці товари заплатити. А що було знищено випадково, навіть якщо це з вашої корзини або з ваших рук, і ви не спеціально... Якщо навіть от ви його взяли, і ось з якихось причин випустили, може серце, може ще щось, може там голова заболіла, може згадали, може підскользнулись, розумієте? Супермаркет має зафіксувати, скласти протокол, викликати міліцію, передати матеріали до суду і лише в судовому порядку. В магазині ніколи нічого ні за що не треба споживачу платити. А якщо його змушують, то це порушення його прав. Звертатися до поліції, звертатися до Держпродспоживслужби, наприклад, головного управління в місті Києві, там, до пана Рубана Держпродспоживслужби, і вони мають реагувати. Якщо сподобалася якась річ, так, і відкрити, подивитися, там, пригледіти, можна таке робити чи ні? Чи я одразу якщо ви маю відкриєте, нарушите, порушити цілісність упаковки, ви маєте вже за це заплатити. Якщо це не змінить властивості товару. Так, якщо це так, так дійсно. Якщо це ваговий товар, там, печиво, цукерки продаються, ви їх коштувати так само не можете. Ну, не можете. І не можете, якщо це там, наприклад, якщо не помиляюсь, там до 112 гривень, це буде там вже це буде адміністративна проблема, а потім вже буде кримінальна відповідальність, як за крадіжку, відкрите викрадення чужого майна. А що робити в таких випадках? Скажімо, я купила товар, так, прийшла додому, а він виявився зіпсований, хоча я дивилася на термін придатності, було ніби все добре. Я не взяла чек, забула. Як я можу тепер доводити те, що я придбала саме в цьому магазині ці продукти? Пане Юрію, почнемо з вас. Є відеокамери, так, треба зафіксувати на фото. Не працювали вони того дня? Не працювали. Навряд чи вони будуть шукати ці записи для того, щоб, наприклад, людям допомогти вирішити це питання. Ну, це ж її так, проблема. Знаєте, не розраховано те, що навряд чи. Може і навряд чи. Але ми ж не знаємо, яка ситуація в колективі, як хто відноситься до своїх посадових обов'язків, яке розуміння закону, прав людей у окремого працівника. Тобто все може бути і потрібно використовувати всі засоби. Свідки, які можуть підтвердити, що саме цей товар ви придбали в цьому місці. А хто може бути свідками, якщо їх немає? Я приходила в магазин одна. Продавець? Вже після того 15 людей чи 30 прийшло до нього. Як він може мене пам'ятати? Ну, якщо ви вважаєте, що вона може пам'ятати, вас ніхто не позбавляє права зазначити про це, що ця людина може це підтвердити, і вона вже потім... Ми ж не можемо сказати, чи пам'ятає. Може, вона всіх пам'ятає. І за день вона часто вас бачить, там, протягом декількох місяців, вона вас запам'ятала. І це ж можна підтвердити, витребувавши матеріали, ці чеки, які є в них в розпорядженні супермаркету. Якщо це в судовому порядку, можна заявити заяву про витребування доказів. Є така опція. Це можливо зробити по нормам процесуального закону, і докази ці отримати можна в тому випадку, якщо ви самі не можете отримати такі докази самостійно. Десь простіше, мені здається, собі таку зазвичку брати, завжди брати чек у будь-якому випадку. Завжди. Я до вас, панове, чи були у вас випадки повернення товару, і чи були якісь моментики, аспектики, коли хотіли, не хотіли, як, де і як ви це повертали? У мене було там, ну, тиждень тому будівельні матеріали, великий будівельний гіпермаркет. Ну, я вирішив, що мені не потрібна частина будівельних матеріалів. Прийшов, всі чеки були. Вчора робив чи позавчора покупку. А що це за матеріали? Ну, це крани, смісителі. Це крани там в ванну кімнату, в туалет, на кухню. Ну, такі звичайні. Я вирішив їх повернути. Там сума близько 10 тисяч, 9 600 гривень. Надав всі чеки. Відповідно, ми прийшли до цього відділу, де їх купував. Там надали вони всі доповідні записки по камерах. Проглянув, що саме я їх купував.
це позавчора було. Але в кінцевій точці так, цієї пригоди мені відмовилися надавати грошові кошти, мої грошові кошти, тому що вони аргументували це тим, що я нібито їм повинна надати або паспорт, або посвідчення водія. Тобто ніяких документів ви не маєте приділяти? Які підтверджують вашу особу? Мою особистість. Ну це ж не проблема. Це не проблема, але ми повинні діяти в межах закону. Я не повинен вчиняти тих дій, які не передбачені нормами закону. Чим закінчилася історія? У мене було адвокатське посвідчення, воно завжди зі мною. Я сказав, що ось в мене є адвокатське посвідчення, я в спортивному одязі був, вихідний. Вони кажуть, ні, тільки паспорт, тільки водійське посвідчення, йдіть додому. Я кажу, норма закону. Вони посилаються на закон про захист прав споживачів, на статтю 9, але в статті 9 немає жодного слова про те, що людина повинна надати, окрім чеку, що вона повинна надати паспорт. Мене відправили на інший відділ. Це ситуація, з якою зіштовхуюся, я впевнений, в цьому гіпермаркеті дуже часто, дуже багато людей. А мені просто цікаво, якщо це, ну от ви так почали розповідати про будівельні матеріали, а якщо це, наприклад, шматок лінолеуму, який відрізали спеціально для вас, ви можете його повернути? Можу. Це моє право, яке передбачено законом про захист прав споживачів. В цьому відділі жіночка сказала, що вона не хоче мені нічого надавати, мене направили в інший відділ, і там я кажу, чим ви аргументуєте законодавчо? Мені якусь там файли подоставали, якусь постанову Національного банку України, я її відразу ж перевірив, вона є недіючою з 2011 року. Ну це ви адвокат, але, так, бабуся якась. А якщо пересічна людина, звідки вона знає? Треба вимагати як мінімум того, щоб вам і конкретно надали норму права. І в жодному разі потрібно пам'ятати, що ніяких паспорт чи водійські права ми не даємо. Водійське посвідчення не потрібно. І вона мені надає цю постанову, вона вже не діє 7 років. І вона каже, ну ви ж повинні знати закон. Я кажу, ви зараз фактично не надаєте мені мої грошові кошти, вчиняєте протиправні дії і вимагаєте від мене аргументування своїх дій. Пане Максиме. Ну, в такому випадку дійсно треба писати заяву до Держпродспоживслужби. Вони мають включитися в цей процес і в частині захисту прав споживачів поновити споживача у правах. Але хочу повернутися трошки назад і зазначити, що основним документом, який передбачає закон, це є фіскальний чек. Да. Не товарний чек, не будь-яка інша форма розрахунку, яка там від руки. Фіскальний чек. З приводу повернення... А чим він відрізняється від товарного для людини, яка не знається на цьому? Ну, скажіть. Є певні... Просто там... той чек, який видається з касового апарату? З касового апарату, так. Да. І обов'язково в ньому має бути зазначено час, місце, суб'єкт господарювання, сума, найменування товару, його код. Да? Це є розрахунок. Рахунковим документом. Ви повертали товар в магазин? Так, звичайно, неоднократно. Але, ну, наприклад, робились контрольні закупки нами, колегами, на бутову техніку, на, наприклад, мобільні телефони. Інтернет-торгівля, да? Дистанційна торгівля. Дуже погано на сьогоднішній день в Україні прописано. Які вони документи надають? Ну, напевно, не... процентів 30 надавали лише фіскальні. Чи не дізнавалися ви? Просто цікаво, ви, може, маєте інформацію. Саме дуже багато людей зараз купують техніку в інтернеті. Все більше і більше і більше щодня. І людей вже навіть там 50+, 60+, вже замовляють і замовляють на різних сайтах цю техніку. Бо вона там трохи дешевше, там дешевше. Люди платять за оренду торгового місця. Ви кажете, що законодавство там не так активно працює. А який відсоток приблизно купує техніку, наприклад, жителів столиці, саме через ось такі інтернет-мережі? Я думаю, сьогодні там до 50%. Тобто половина, так? Да, так от, надає лише 30% з них, котрі продають мобільний телефон або іншу техніку, фіскальний чек, інші товари. І стаття 9 закону про захист прав споживачів передбачає, що має не відповідати. Одна з вимог – це комплектність. Наприклад, зарядка не українська. Або, наприклад, відсутність українського маркування. Або там ще певна кількість, чого нема. Ви маєте право на протязі там, 14 днів повернути. А як повернути, якщо тобі якийсь дядько на машині привізся під під'їзд? Де потім шукати цю фірму? Чека в тебе немає, нічого, звідки ти знаєш? І чека немає. От тут проблема. І зараз при Міністерстві економрозвитку створена робоча група по написанню нової редакції закону про захист прав споживачів, до якої ми входимо. І я надіюсь, що так, як ми це пропишемо, в такому вигляді його і приймуть цей закон. Станом на тепер ніяк не регулюється, ніяк не можна довести. Так я вам більше того скажу, що закон про захист прав споживачів вже більше 2-3 років, він не поширюється на продовольчу групу товарів. Тобто стаття 1 прим. Написано, не поширюється. Тобто продукти харчування, все інше. Нібито на зміну прийшов закон про якість та безпечність харчових продуктів, але він не відповідає на дуже багато питань, в тому числі, як поновити в правах споживача.
У нас тут така розмова, я хочу, щоб інша сторона конфлікту була. Супермаркети, охоронці, ну, щоб не вийшло так, що протягом останньої години ми зробили якимись драконами їх просто, які знущаються над людьми, б'ють їх кийками і тому подібне. Я так розумію, що в історії роботи супермаркетів були випадки, коли діставалося і охоронцям, коли їм доводилось зі своєї кишені доставати свої гроші з сімейного бюджету і повертати за той товар, який вони не догледіли, що хтось вкрав. Були такі історії? Більш того, станемо на захист тої сторони. Вся країна бачила біля 5 чи 6 років тому громадянин на прізвище Мазурко, якщо я не пам'ятаю, застрелив 3 або 4 супермаркетів в Києві на Оболоні. І він по сьогоднішній час в розшуку знаходиться. Ніхто не знайшов. Вийшов. Тобто це дуже-дуже небезпечна професія. Так. Що стосовно охоронців, дістається їм по життю, скажіть? Дуже дістається, тому що непоодинокі випадки, коли всю суму недостач, як кажуть в народі, вішають на продавців чи касирів і на охоронців. Це є неправомірно, це всупереч нормам закону, нормам права, нормам їх трудових прав. І тому вони на підставі цього також, це безумовно потрібно враховувати, вони інколи дуже агресивні, тому що вони бачать, що це їх грошові кошти. І тут такий роботодавець їх, він виходить просто сухим з води, тому що вони, ну, я не чув такого, що вони захищаються, звертаються до інспекції, державної інспекції з питань праці, зі скаргами, звертаються до суду, оскаржують такі, чи пониження заробітної плати, чи незаконні відрахування, тому що законом є відрахування не більше 20%, там є виключення, але не в цьому випадку. А в них відраховують великі суми коштів, і роботодавець таким чином вмиває руки. Панове, ми говорили про повернення речей. Так, який термін є? 2 тижні, місяць, скажімо? 14 днів. 14 днів так. Тільки і все. Так, якщо ми вже говорили дуже багато про охоронців, знову ж таки про касирів. Якщо прийшли на касу, немає решти, які тоді дії мої, як покупця, і касира? Пане Максиме, одне питання, яке треба ще встигнути розкрити, це невідповідність ціни, яка заявлена на ціннику, і тої ціни, яку споживач отримує на касі. Споживач має право платити за тою ціною, яка в торгівельній залі. Я був у такому... Кожний був. В такій історії 3 дні тому і був дуже здивований, тому що супермаркет мені повернув частину грошей. І я кажу, що дивіться, тут одна ціна зазначена. Я через мобільний додаток вашого ж супермаркету це все контролюю. І інша ціна зазначена. У вас зазначено, що там знижка через купівлю, через додаток. Вони кажуть, ви придбаєте? А потім з чеком підійдете до адміністрації, ми вам цю різницю, і різниця була досить суттєва. Там на 200 гривнях, гривень 50, тобто чверть зі своєї суми, я думаю, що це досить, ну, в наш час непогано. Тобто, знову ж таки, якщо навіть вже купили, по чеку стоїмо біля каси і зразу звіряємо, чи насправді це так. Більш того, буває, коли ви там щось купуєте, 2 одиниці, або випадково, або ні, натиснули 10, або 12, і такі випадки будуть, вам мають це все повернути. Так, підсумовуючи нашу розмову, буквально по 30-40 секунд кожен, що потрібно знати покупцям, що мають знати і охоронці, і продавці? Пане Юрію, почнемо з вас. Покупцям потрібно знати відповідні частині норми Конституції України, які є нормами найвищої юридичної сили, нормами прямої дії, норми цивільного... Це перераховуємо. Це стаття, наприклад, 34, це стаття, наприклад, 50. Так, можна звернутися до Конституції, зараз же, знову ж таки, за декілька секунд все це прочитати. Закон України про захист прав споживачів, він маленький, там невелика кількість статей, їх потрібно знати. Там права і обов'язки споживачів треба прочитати. Закон про охоронну діяльність, права охоронної фірми, обов'язки, які дії вони можуть чиняти, в якому порядку. Це все там прописано, ці 3 нормативні акти, 4 норми цивільного кодексу. Дякую. Пан Максим, 30 секунд, скажіть, куди телефонувати, дзвонити, йти, коли проблема в супермаркеті? Держпродспоживслужба, поліція, і безпосередньо звертайтесь до Асоціації захисту прав споживачів, яких в Києві декілька працює по всій Україні, бо ми допомагаємо споживачам, ми знаємо, куди йти і знаємо, що робити. Дякуємо, панове, вам за розмову. Дякуємо, що приходите до нас на ефіри. Будемо нагадувати, сьогодні гостями нашої студії був Юрій Білоус, адвокат. Та Максим Гончар, голова правління громадської спілки «Укрспоживконтроль». Вже за лічені хвилини будемо говорити про таке. Передвиборча агітація. До чого вдаються кандидати в президенти?
Які нові схеми придумали кандидати в президенти, аби отримати омріяне крісло? Про це будемо говорити вже за лічені хвилини. Залишайтеся з нами. Після коротенької реклами повертаємось.